Авто у відбійнику, рух без гальм та виліту стовп. В ефірі Дніпро оперативний. В студії працює Анатолій Івченко. І ми починаємо дайджест подій. Підкинув до відбійника. Серйозна аварія сталася на Донецькому шосе. За попередньою інформацією, водій автомобіля Ford призупинився у лівій смузі, аби повернути. У цей момент в нього на великій швидкості влетіло авто Hyundai, що рухалося слідом. У результаті сильного удару перша автівка відлетіла у відбійник. Внаслідок зіткнення водій та пасажир машини винуватиці отримали серйозні травми. Їх екстрено госпіталізували. Усі обставини події встановлюються. Гарячий інцидент. Нічого не відчувало біди. На набережній Перемоги загорілася автівка Nissan, що знаходилася на тимчасовій стоянці. Вогонь виник у моторному відсіку авто та повністю знищив його, а також пошкодив машини, що стояли поруч. Поліцейські переглянули записи з камер відеоспостереження та з'ясували, що двоє чоловіків у чорному одязі підійшли до автомобіля, облили його горючою рідиною, підпалили та втекли із місця події. Наразі їх розшукують правоохоронці. Як на голках. Страшно, проте доводиться. Міст, який знаходиться у селищі Мирове, просто розсипається на шматочки. Востаннє його ремонтували понад 50 років тому. У переправі вже давно утворилися глибокі ями. Проте місцеві змушені рухатися нею, бо це єдиний прямий шлях до райцентру. З цієї ж причини, попри забороняючі знаки, рухаються мостом і вантажівки. І не дивлячись на важливість цієї дороги для місцевих жителів, обласна влада і досі не привела її до ладу. Нагадаємо, зробити капітальний ремонт мосту має служба автомобільних доріг в області. На зустріч аварії – максимальне нахабство. Камери відеоспостереження зафіксували автохама на вулиці князя Володимира Великого. Водій автомобіля Тесла, не поспішаючи, рухався зустрічною смугою, а коли побачив автобус, швидко вправився та почав тікати. Таке грубе порушення правил дорожнього руху може спричинити аварійну ситуацію із фатальними наслідками. Розігнатися не вийшло. Рух без гальм. На Дніпропетровщині сталася аварія. За попередньою інформацією, водій автомобіля Рено не дотримався безпечної дистанції та на швидкості врізався в автогаз. Внаслідок удару автівка винуватиця отримала значні пошкодження передньої частини. Проте у ДТП ніхто не травмувався. На шофера Рено склали адмінпротокол. Новини від сусідів. Неуважність чи незнання ПДР. Що спричинило ДТП? У Києві сталася аварія. За попередньою інформацією, водій автомобіля Toyota повертав із вулиці Вавилових, не пропустивши жінку на регульованому пішохідному переході та збив її. На місце події приїхали медики та поліція. Наразі про стан жінки нічого не відомо. Деталі інциденту з'ясовують правоохоронці. Вкрадена краса. Хотіли безкоштовно прикрасити власні двори. Двоє чоловіків прийшли вночі на вулицю Шолохова та повиривали із клумби кущі, які саджали місцеві мешканці. Автівку, у яку збиралися складати рослини, вони, ймовірно, лишили неподалік. Дії зловмисників зафіксували камери відеоспостереження. Наразі правоохоронці розшукують порушників. То який був сигнал? Занадто поспішала. За попередньою інформацією, автомобіль «Лада» рухався вулицею Шинна. За словами його водія, на перехресті із проспектом Богдана Хмельницького кермувальниця авто Volkswagen рушила на червоний сигнал світлофора, наслідок чого врізалася в нього. За словами жінки, вона їхала на зелений. У результаті ДТП травмувалася водійка другої автівки. В обставинах події розбираються поліцейські. Небезпечні вильоти, несподівана перешкода. За словами водія авто ВАЗ, він рухався вулицею Січових Стрільців. У певний момент на зебру раптово вибіг пішохід. Кермувальник намагався зупинитися, аби уникнути зіткнення, проте в нього відмовили гальма. Тож машина рушила дорогою та врізалася у стовп. У результаті ДТП ніхто не травмувався. Серйозніший виліт на узвіччя стався на вулиці Шина. Автомобіль «Лада» повертав із проспекту Богдана Хмельницького. У цей момент його водій не впорався із керуванням, внаслідок чого авто врізалося у паркан, а потім вилетіло на узбіччя та врізалося у стовп. У результаті сильного удару транспортний засіб отримав значні пошкодження, а кермувальник та пасажир – травми. Останнього госпіталізували до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, розсіченням брови та перенісся. Деталі інциденту з'ясовуються. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за оновленнями Дніпра оперативного на сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та будьте уважнішими на дорогах.